Сьогодні біля братської могили Олександрії завжди людно. Олександрія відзначає День визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Цьогоріч сотні олександрійців зібралися тут для того, щоб згадати, як 70 років тому олександрійці вибороли собі право на вільне життя і ще раз подякувати визволителям. Багато за нашу Олександрію погибло. Я сама звідсіля, всю життя прожила в Олександрії. Часто ходимо сюди на могилу, тому всім велике спасибо, і хто залишився жити, живий ще, і дай Бог їм здоров'я. День визволення міста для багатьох олександрійців і сьогодні залишається особливим. Днем пам'яті про рідних і близьких, які пройшли через пекло війни. 6 грудня. Ну, по-перше, це велике свято для мешканців Олександрії. А по-друге, це наше життя, так сказати, в молодості, коли наші батьки, які визволяли, які воювали, які віддавали свої життя, вони наша пам'ять. Мій батько, льотчик-істрибітель, з першого дня війни пробував, пролітав, залишився після війни живий, прожив свою життя достойно. Мамка теж учасник війни, визволителька і японської війни, і Великої Вітчизняної. Так що для мене це дуже великий праздник. Цього року урочистий мітинг з нагоди визволення міста зібрав не лише олександрійців. Приїхали гості з Олександрійського та Петрівського району, зі Знам'янки та Світловодська. Разом з гостями олександрійці долучилися до всеукраїнської естафети пам'яті. А пам'ять захисників вшанували хвилиною мовчання та салютом. Два, три, раз, два, три, раз. Вже традиційно День визволення Олександрії поєднав біля братської могили різні покоління олександрійців. І для кожного це свято звучало по-своєму. Ми оце ще, мабуть, останнє покоління, яке оце розуміємо, помнимо і бачимо. А зараз політика така, що це десь воно приховується, десь перевертається, десь перетирається. І тому наша молодь, вона навіть зараз толком і не розуміє, що відбувалось, де і як. Треба трошки вернутися назад і почати з цього. А ми зараз сильно великими матеріями кинулися дирижувати, а головного не бачимо, де ми і чого воно все пішло. Ну, 6 грудня – це такий день, коли визволили наше рідне місто Олександрію від фашистсько-німецьких загарбників. А пам'ятаєш, якого року це було? Як не жаль, але чим далі відходить в історію страшна трагедія війни, тим менше підростаюче покоління розуміє важливість визволення рідної землі від німецько-фашистських загарбників. Хоча є і ті, хто пам'ятає. Ми поважаємо ветеранів і прийшли сюди для того, щоб вони дізналися, що ми все-таки пам'ятаємо цей день і знаємо про нього. Тож хочеться вірити, що пам'ять про визволителів буде жити в серцях олександрійців.